Медицина – одне з найголовніших, чого зараз потребує держава і населення. Про останні зміни у роботі цієї важливої галузі – у наступному матеріалі. З'їдає людину на очах, так кажуть у народі про онкологічні захворювання. І у мирному житті проходити лікування від раку було для пацієнтів справжнім випробуванням. Повномасштабна війна внесла свої негативні корективи. У людей, які не можуть виїхати на підконтрольну Україні територію, стан здоров'я значно погіршується. Через відсутність фахового лікування та необхідних медикаментів доброякісні пухлини трансформуються у злоякісні. Коли вони виїхали сюди, то вони звертаються до лікарні і виявляємо і занедбані стадії, та й не занедбані, там другу, третю стадію. Ну, в іншому, в будь-якому разі ми беремо, діагностуємо та лікуємо людей. У нас наразі десь 130 пацієнтів кожен день знаходиться у стаціонарі. Проводяться всі, в принципі, всі методи лікування. Наразі робота протипухлинного центру налагоджена, проте за 8 місяців війни медзаклад спіткало чимало проблем. Труднощі з поставками медикаментів, нестача фахівців, адже деякий персонал виїхав у безпечні місця. Та головним побоюванням стало те, що сучасне і дороге обладнання, яке закупив протипухлинний центр до початку повномасштабної війни, могло бути знищене ворогом. Та на лікування пацієнтів ці труднощі не відобразились. Більш того, встановлений діагностичний апарат прискорює роботу фахівців. Він робить як звичайної рентгенографії, рентгеноскопії, також в нього є функція так називаємого томосінтезу. Це функція як альтернатива комп'ютерному томографу. Пацієнт знаходиться в зоні облучення в 10-8 разів менше ми за робочий день можемо прийняти більше пацієнтів, чим на комп'ютерному томографі. В середньому в день у нас проходить до 15-20 чоловік. Під час війни для українців, зокрема і запоріжців, була започаткована програма відправки онкохворих пацієнтів на лікування за кордон. Ми відправляємо пацієнтів, які потребують лікування за кордоном, є потяги. Ми направляємо пацієнтів через зв'язок з департаментом охорони здоров'я Запорізької обласної адміністрації. Ось там формуються списки хворих, які потребують виїзд за кордон для того, щоб було проведено лікування, яке ми, наприклад, не в змозі провести. Це, якщо це багатовартісні там імунні препарати, таргетні препарати. Негативно війна може відбитися і на людях, які не мають онкозахворювання. Зокрема, стрес, який переживає кожен українець, є причиною ризику розвитку онкології. Тому лікарі наголошують, потрібно ставитися до свого здоров'я дбайливо та не зволікати з обстеженнями у лікарів.